Ще за Радянського Союзу озеро мало до 8 гектарів площі, пригадує житель села Хропотова, 62-річний В'ячеслав Мокусій. З часом його замулило. Нині залишилося 600 квадратних метрів, додає чоловік. Давнину напували, хазяї виганяли, мали свої коні напували. Но сюди до норів не допускали, бо міг кінь втопитися в норі. Норами місцеві називають джерела, які б'ють в озері, каже В'ячеслав. За словами чоловіка, ще 30 років тому їх було 8, нині лише одне. Воно не замерзає. Мені вже 62 роки, за моєю пам'яті воно не замерзає. За легендою, у цьому озері втопився пан з кіньми, говорить жителька села Хропотова Марія Скобяк. Каже, мертві коні сплили за 10 кілометрів у ставку сусіднього села. Давніх давен батьки, ще діди наші розказували, воно ніколи не замерзало. Ніколи. Колись якийсь пан їхав і просто заїхав у це озеро, і вроді коні вийшли аж у Почапинцях, тут в сусідньому селі. Озеро називають вікнина, від слова вікно, каже Марія. За легендою, в озері є вікно, яке веде у потойбічний світ, додає жінка. За словами Марії Скобяк, на озері плаває як свійська птиця, так і дикі качки. Якщо в дуже сильні морози, у 20 градусів, отакої з 25, то пара над озером є, але ніколи не замерзало. Наукових досліджень озера не проводили, розповідає жителька села Хропотова Людмила Скобяк. Є така версія, що воно не замерзає через те, що там є дуже багато підводних джерел. І ті джерела б'ють десь з якоїсь далекої глибини землі, і через те вони є теплі, через те воно не замерзає. Але щоб визначити, яка глибина цього озера, допустимо, зараз, чи була колись раніше, таких замірів також не проводилося, тому що казали, що це озеро є бездонним. Слова Людмили підтверджує Василь Волчок, котрий видав три книги з історії села Хропотова. За словами місцевого краєзнавця, жодних досліджень озера науковці не проводили. Припускає, озеро не замерзає через те, що джерела б'ють з глибини і вода має постійну температуру. Колись люди прали в озері білизну, каже місцева жителька Галина Боднар. Пахла, м'ягесечка дуже була білизна, прямо приємно було. За словами Людмили Скобяк, озеро Вікнина впадає в річку Муха, яка тече через село. З озерця водогоном за допомогою електронасосу воду качають на половину села, каже жінка. Це озеро треба вичистити. Його вичистити треба через те, що коли в ньому висохне вода, оця частина села залишиться повністю без води. Тому що оця водокачка, яка от є, вона помпує воду у частину села за річкою. За словами голови Чемеровецької ОТГ Олександра Собаня, до нього з питанням чистки озера не зверталися. Додає, при відповідному зверненні одразу направить спеціалістів, аби розібралися на місці. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.